Ну от, дійсно, трошки нас турбує те, що вже от 2 дні виходить поспіль 3,5 тисячі захворювань. Такого давно вже доволі не було. І хоча ми намагаємося якось маневрувати, все-таки я так розумію, що і ця підготовка, і перепусток в транспорт, і те, що ймовірність локдауну буде в листопаді, все одно всі готуються до того, що вдарить ще раз. Є досвід, хоча в минулі роки не було вакцинації. Але, зрештою, зараз все одно готуються, тому що знають, що може статися, і місто має готуватися, як і ми з вами. Ну що ж, давайте тоді поговоримо про з експертом про ситуацію, яка складається зараз, і чого чекати вже найближчим часом. Сергій Кравченко, голова Національної медичної палати України і лікар-епідеміолог, з нами на зв'язку. Пане Сергію, доброго дня вам. Доброго дня. Отже, поточна ситуація, росте статистика, як бачимо, захворюваності. А що зараз із зайнятістю ліжок? Знову актуалізуємо це питання, тому що розуміємо, що хворих стає більше. Чи відкриваються нові ковідні відділення, чи готуються до цього, чи збільшується кількість ліжок, чи поки що все в штатному режимі, як було влітку? Насправді ситуація у нас оптимальна на даний час виключно в столиці, тому що столиця у нас, ну, все ж таки, є провідним містом нашої країни. От, а що стосується по Україні, то проблеми є. Я нагадаю, що міністр охорони здоров'я попередній Максим Степанов, він нам розповідав про те, що в Україні готово 70 тисяч ліжок, от які забезпечені безпосередньо доступом до кисневої магістралі або до кисневих концентраторів. На даний час виявилося, що Максим Володимирович Степанов набрехав українському суспільству, і на даний час готово виключно 36 тисяч ліжок, розумієте? От тому є деякі проблеми на даний час в деяких регіонах. А що по Києву? Якщо в деяких регіонах, то що стосується Києва? Київ у нас дещо ситуація краще, ніж в інших регіонах, тому що все ж таки столиця є більш заможним містом. Це по-перше. По-друге, все ж таки діяльність нашої столиці, вона регламентована окремим законом. От. І на даний час у нас тут підготовка набагато краща, ніж в інших регіонах. Це перше. І друге, завдяки тому, що у нас високопрофесійний все ж таки начальник управління Держпродспоживслужби Олег Рубан, в минулому головний держсанлікар міста Києва, це один з найкращих епідеміологів нашої країни. Все ж таки мер міста Києва дослугається, його апарат, і тому Київ готовий до пандемії. І до осінньо-зимового підвищення захворюваності. Добре, а от зараз дуже багато розмов про штам Дельта. Скажіть, чи тестують у нас на Дельту пацієнтів, які потрапляють до лікарні? І чи є в цьому необхідність? Чи протокол лікування все одно однаковий і немає сенсу з'ясовувати, що це Дельта чи якийсь інший штам? Діагностика от виділення безпосередньо самого штаму Дельта і його секвенування, вона цікава виключно для епідеміологічної науки і для епідеміологічного прогнозування. Щодо клінічної медицини, це жодним чином не стосується тактики клінічної роботи і діяльності медичних працівників під час лікування пацієнтів. Тому потреби в діагностиці кожного пацієнта на виявлення штаму Дельта немає. Далі, знову хочеться запитати про ймовірні дати локдауну. Кажуть, що зміни можуть бути вже з понеділка, більш жорсткі умови, але локдаун, зупинка там, скажімо, громадського транспорту, спецперепустки, все це у жорсткому форматі планують на листопад. Як гадаєте, наскільки реалістичний цей прогноз? Буде, можливо, потреба запровадити раніше чи пізніше? Запроваджувати потрібно раніше, і про це сигналізували і органам державної влади, і Кабінету міністрів України, так само наш мер Віталій Кличко ще влітку говорив про це. От, але ж ви знаєте, що Кабмін проігнорував безпосередньо ці рекомендації. От. І на даний час прогнозувати введення локдауну дуже важко, зважаючи на те, що він запроваджується виключно з політичних мотивів. От органами державної влади, Кабміном, виключно з політичної доцільності, коли їм це потрібно.
Ну і скажіть, будь ласка, якої інтенсивності удару цієї хвилі варто нам очікувати? Адже кажуть, що буде дельта, буде сильніше, він більш контагіозний. З іншого боку, потроху, але у нас більше вакцинованих людей. Їм варто носити маски тим, хто вакцинувався, продовжувати себе захищати? Чи в цілому ні? Як гадаєте, ось це все співвідношення факторів, якою силою удар може бути цієї чергової хвилі? Потрібно дотримуватися неспецифічних заходів профілактики, тобто використовувати засоби індивідуального захисту, дотримуватися особистої гігієни, соціальної фізичної дистанції, от навіть пацієнтів, які пройшли двократне щеплення. Зважаючи на те, що новий штам Дельта значно вплинув на епідеміологічну ефективність вакцин, от, на жаль, пацієнти, що щепилися, вони можуть хворіти, от, хоча в легкій формі перебігу, і вони застраховані від тяжкого перебігу, госпіталізації та смерті. Але вакцинований пацієнт може поширювати інфекцію, якщо він хворіє в легкій формі. Тому все ж таки ми маємо дотримуватися неспецифічних засобів профілактики. Тобто використовувати індивідуальні засоби захисту, дотримуватися соціальної дистанції, фізичної дистанції, уникати місць великого скупчення людей, от, та дотримуватися особистої гігієни. Це убезпечує як і безпосередньо громадян, так і оточуючих. Угу. Ну, скажіть, а як взагалі людей переконати, от нова хвиля рухається, але всі вже втомилися від цього, ми бачимо, що люди вже багато що ігнорують, але новий удар може бути сильнішим. Всі вже махнули, ну, більша частина людей вже махнули рукою на той вірус і хочуть жити так само, як жили. Чи не зіграє з нами це злий жарт? Що людей зараз, знов залякувати? Ну, як ще їм пояснити? Ви знаєте, може зіграти злий жарт, і, напевно, з нами в осінньо-зимовий період так і станеться, коли значно зміниться погодні умови, підвищиться вологість, зміниться температурний режим і зменшиться інсоляція ультрафіолету. Ну, в даному випадку ми можемо порекомендувати виключно Міністерство охорони здоров'я, міністра охорони здоров'я змінити головного державного санітарного лікаря України, який не може виконувати свої посадові обов'язки, от, і є насправді невігласом. Почули вас. Дякуємо за коментарі. Сергій Кравченко, голова Національної медичної палати України, лікар-епідеміолог, був з нами на зв'язку.